Ну, остання лекція в школі завжди лайтова, і я сподіваюся, не порушу цього правила. От, тому лайфхаки, і ми сьогодні з вами хакнемо деякі процеси різної природи, котрі ховаються під романтичним псевдонімом кохання. Зараз я так. Ага, зрозуміла. О. До речі, в мене ці три питання склалися завдяки контекстній рекламі різного роду тренінгів на кшталт, як знайти свого єдиного чи свою єдину. От. Так от, людина моногамна, полігамна чи може поліаморна, чи схильність до зрад закладена в генах і що саме впливає на наш вибір. Скажіть, будь ласка, хто з вас наразі знаходиться в постійних взаєминах, в тому числі сексуальних? Підніміть, будь ласка, руку. Приємно бачити. Так, почнемо так досить хронологічно. Скажіть, будь ласка, хто з тих, хто знаходиться в цих сталих взаєминах, вважає, що всі ці соціальні забобони – це все маячня, і тому всі з усіма гарна форма розбудови відносин. Тобто, можна сказати, сповідають про міскуїтет. А можна для неосвічених? Це коли всі з усіма без жодних заборон. От просто всі кохаються, кохання без кордонів. Бачу, це приємно. О, ручки стали зростати. В нас є люди, що дотримуються про міскуїтет. Це приємно для них в тому числі. Так. Добре, а хто з тих, що наразі перебуває у сталих стосунках, мають одразу декілька постійних партнерів, в тому числі сексуальних? Підніміть, будь ласка, руку. Це, до речі, ця форма соціальної організації називається полігамі. Якщо це чоловік і декілька жінок, то це полігінія. Якщо це жінка і декілька чоловіків, то це поліандрія. Ну, ви знаєте, що цікаво, що були ті, що в нас з проміскуїтетами, немає тих, хто в нас полігамні. А може вони сидять поруч з партнерами, а партнер не знає, що вони полігамні, таке теж може бути. Вони просто не встигли їм про це розповісти. Добре. Ну і наші романтики, котрі переважно будують відносини з одним партнером, хоча партнер час від часу може змінюватись. Моногамні. Хто з нас? Підніміть ручки, будь ласка. Та ми може навіть і серійно моногамні. Та, як серійні вбивці трохи звучить. Вбиваємо час від часу своє кохання і переходимо до іншого. Як ви бачите, навіть в нашій такій тісній спільноті є вже різні форми соціальної організації. Я не назвала поліаморів. Так от, це не система соціальної організації, не форма соціальної організації, це система етичних поглядів. Це коли ті люди, що дотримуються або проміскуїтету, або полігамі, впевнені, що вони кохають один одного. Ну, і таке бува. Так от, розбираємося цим питанням. Знайомтесь, це антрополог. ООН з дотичною до нашої теми, з дотичним до нашої теми прізвищем Lovejoy, так бува, котрий зацікавився, вивчаючи рештки того, що називають нашими пращурами, наших спільних шимпанзе-пращурів, підкреслю, помітив, що вони мали помірно розвинуті ікла. І в нього була така гіпотеза, що як, власне, і шимпанзе, наші спільні пращури, досить вільно ставилися до стосунків, і проміскуїтет для них був, всі з усіма, без жодних заборон, був звичною справою. І уявіть собі себе на місці наших пращурів, як в такій ситуації залишити точно своїх нащадків, коли всі з усіма, і хто зна, хто пробився до цілі. Для цього потрібна, ну, власне, у самців потрібна була така потужна фабрика до виробництва сперми, тому що в той час якраз відбувалися спермові війни. От, і так, для того, щоб ця потужна фабрика з виробництва сперми працювала, потрібно було мати неабиякі тестикули.
Або сім'яники, бо мене останні я називала їх семенниками. Мене Арсеній виправив, сказав, що це маленькі семени. А правильно українською мовою, власне, називати сім'яники. Дякую, Арсеній. От. Та це ж ще не все. Ну, ми поговорили про тих, хто займається промискіотетом, а що ж стосовно ікл і що ж стосовно полігамії. Ми ж знаємо, що є завжди, коли дивишся там National Geographic, така велика, великий горіл в супроводі свого гарему, кудись там прямує, зазвичай не дуже далеко. От і в нього досить помірно розвинуті сім'яники. От, чим, що ж, в чому ж його брат сила? Його брат сила в віклах, котрі дозволяють йому отримувати від, подалі від свого гарему інших суперників. Та не тільки. Є дуже цікаві пристосування для того, щоб пришвидшувати еякуляцію. Називаються вони кератинові шипіки. І колись, хлопці, ви це мали. От, а тепер вас цього нема. І тому статевий акт триває трохи довше, ніж у... ніж тривав раніше. Це дуже з цього приводу радіємо ми, жінки. От, і, мабуть, почали радіти наші пращури. І знайомтесь, це наша прапрапрабабця. Звати її Арді. І от цікава штука. Пам'ятаєте про ікла, так? Так от вважалося, що ікла у людей зникли завдяки тому, що вони почали робити хитрі знарядні знаряди. Ну, були такі гіпотези, що ікла зникли завдяки тому, що вони робили, люди робили складні знаряддя праці, ікла вже не були потрібні і так далі. А виявляється, завдяки Арді, що ікла зникли до того часу, як мало того, що з'явилися знаряддя праці, ми ще досить невпевнено ходили на двох ногах. Виходить, щось спонукала наші ікла зникнути, а і наші ноги, і нас ходити на двох ногах. І саме Оуен Лавджой вважає, що це рідкісна, репродуктивна така стратегія під назвою моногамі. От така добра новина, мабуть, для тих, хто сьогодні піднімав руку на моногамі. Можна тепер всім розповідати, що це в мене успішна репродуктивна така стратегія. От. І, до речі, ми одразу руйнуємо міф про те, що дівчата обирали поганих хлопців. Бо якщо б дівчата обирали поганих, агресивних хлопців з великими іклами, то зараз ми б всі сиділи і посміхалися чи усміхалися на кшталт міфологічного графа Дракула такими. А так, як ми от на нашу прабабцю схожі з голівудською усмішкою без ікол, то виходить, що в цьому було щось цікаве. Так от. Як це, на думку автора гіпотези, це відбувалося? Ви ж розумієте, прабабці на той час теж були не тендітні дівчата, вони самі могли собі здобути трохи їжі. Потрібно було їх чимось здивувати. А здивувати те, що ми є всіядними, як ви зрозуміли сьогодні по питанням до Арсені, це не означає, що ми їмо все підряд. Нам і спеції подавай, і то ми м'ясо хочемо, то ми хочемо фрукти, то ми хочемо щось інше. І таким чином ми скотилися до важкодоступної їжі. І для того, щоб заохотити свою дівчину до тривалого спарювання, замало було зниклих кератинових шипіків, потрібно було щось цікавіше. І, власне, це вважається важкодоступна їжа. І його теорія на те, що для того, щоб поміняти щось цікаве на секс, потрібно було далеко ходити, потрібно було знаряддя певні праці. От, і потім ще все це донести. І підтвердження цього можна побачити у наших братів-приматів. Наприклад, там теж час від часу будуються моногамні пари, і навіть шимпанзе обносять якісь садиби, щоб все ж таки поміняти щось таке смачненьке на секс. Сподіваюсь, лікують в серці всіх, хто моногамні. Та полігамні, шкода, що їх тут нема, вони б могли нам зараз сказати, да ладно, як же чарівний схід, там полігамія не тільки закріплена як соціальна норма, там вона закріплена на юридичному рівні. 2-0 на користь знов моногамії, тому що навіть в таких суспільствах, скажімо, якщо порахувати середню температуру по лікарні, як часто люблять робити, соціологи там сказати про те, що середня пенсія чи середня зарплата, що не є вірним насправді. От, все ж таки
моногамії більше навіть в суспільствах, де полігамія закріплена на законодавчому рівні. Ну, вчених все одно це непокоїло. Чому? Чому, коли в суспільстві починає вироблятися більше благ, і ці блага розподіляються нерівномірно? Це ж логічно. Це ж логічно бути полігамним, коли в тебе багато ресурсів, і їх можна, за рахунок їх можна отримувати більше жінок. Це ж більше копій генів. Власне, вони зібралися гуртом і дослідили досить багато матеріалу за 300 років, десь з 1700 по 2000 роки вони досліджували спільноти, 29 спільнот, здається. Також вони спиралися на різні теорії з точки зору вже більш соціологічної, виникнення моногамії як вже соціальної стратегії. І вони помітили, що найменша кількість полігамних шлюбів явно у хліборобських суспільствах в порівнянні з тими, що займалися тваринництвом чи садівництвом. І тоді, спираючись на таку інформацію, що можлива моногамія була корисна для того, щоб зменшувати розповсюдження хвороб, що передаються статевим шляхом. Можливо, моногамія виникла тому, що лідери її насильно впроваджували, щоб краще кооперувалися чоловіки для того, щоб ходити якісь в сусідні країни щось грабувати. Можливо, моногамія виникла, щоб більше спадку накопичити і відповідно його знати, так, закріпити жорстко батьківство. Їх математична модель також підтвердила, що в суспільстві, де виробляється багато благ і вони розподіляються нерівномірно, більшість чоловіків просто фінансово неспроможні утримувати більш ніж одну жінку, ну, якщо ресурси зосереджені виключно у чоловіків, підкреслюю. От, а ті, що мають таку нагоду, їм все ж таки більше тут працює теорія спадку, що не так уж хочеться спадком розставатися. От. І ми переходимо до другого питання. Тому що після першого про зраду якось навіть і говорити складно, бо що є зрадою? В Вікіпедії сказано, що це, мені сподобалось, вільні стосунки між двома партнерами за умови, що одного партнера вже є сталі стосунки. Ну, в общем-то, так, щоб коротше, якщо третій не дав згоду на ті, що два щасливі, це є зрадою, скажімо так. Так. А якщо згоду дав, то це все в порядку, це вже полігамія або проміскуїтет. А якщо долучився, то буде проміскуїтет. Так, щоб вже так поставити крапку в цьому питанні. От. І от саме схильністю до зрад в генах теж дуже часто розглядають в новинах. І тут трошки ми зануримося в лавхімію, не так глибоко, як занурювався Арсеній. Ці три бойця навіть не є всією армією фронту коханів. Це така, це навіть не верхівка айсбергу, я б сказала, це якась там краплиночка айсбергу, просто вони також дуже розпіарені. Перше – це задоволення, це дофамін. Ви чули про дофамін, да, котрий є і в шлунку, і приймає участь в різних процесах. Окситоцин, котрий часто пов'язують з довірою. Він також мультитаскінг. Ніколи не пишіть це в резюме, бо це неправда. Арсеній підтвердить, що мультитаскінг – це шкідлива річ, щоб вам не казали про це на роботі. Так. От, і так само, тільки окситоцин може собі це дозволити. От, а третій наш товариш, котрий розпіарив останнім часом за вірність, пам'ятаєте Арсенія Вазопресин? Знайомтесь, це він. Виявляється, він не тільки відповідає за водно-силовий баланс і відчуття спраги, він і там встиг накапустити. Ну, всякого разу для тих, хто не сподівався бути вірним. Ну, всі ці... Вони, я ще підкреслю, сама лавхімія дуже складна, і там, наскільки так, на дуже-дуже, здається, біля 12 ділянок мозку відповідають за це, і присутні там величезна кількість нейромедіаторів, опіатів і так далі, і процес цей дуже складний. Так от, гени невірності. Тепер, коли ви розумієте, що такі гормони, як вазопресин, котрі також впливають на соціальну поведінку,
працюють на декілька фронтів. Якщо ми кажемо про певні генетичні варіації, котрі також впливають на соціальну поведінку, ми вже розуміємо, що щось тут не так. І коли почитаєш ці дослідження більш там детальніше, то бачиш, що насправді там вивчається цілий перелік питань. І зазвичай ті люди, котрих вивчають, вони вже мають схильність до ризикованої поведінки або там до дослідницької, до новизни. Вони мають схильність до певних залежностей. І до того ж їх питають, а чи зраджуєте ви своєму партнеру? І тепер всі, хто знаходяться в сталих стосунках, зараз підніміть руки, прямо зараз, прямо тут. Чи зраджуєте ви зараз своєму партнеру? А чому ви смієтесь? Гарна провокація. Тому, може, ті люди, котрих відмітили як схильними до певного типу ризикованої поведінки, може, вони є просто відкритими, чесно говорять про те, та мені все вже по барабан. Я вже сьогодні стрибав там з хмарочосу, тому сказати про те, що я зраджую цій дівчині, це вже після цього, так лайт-версія. І я можу вам сказати вже, як соціолог, я бачила багато досліджень про невірність і зради. Зараз підкажіть мені, будь ласка, а хто частіше зраджує, чоловіки чи жінки, на вашу думку? Мудаки. Прекрасна версія. Жінки, чоловіки. Ладно. Отак. Так от, дуже цікаво читати процентаж по жіночим зрадам. Бо, відповідно, в залежності від того, коли було це дослідження проведено, наприклад, 50-ті роки чи 2000-ні, в залежності від суспільства, яке проводило це дослідження, цей відсоток може коливатися від 17, там, де його проводили, до 70%. Де ж правда? Так от, правду ми з вами буде дуже важко дізнатися, бо дуже небагато людей відверто відповідають на це питання. Вважається, що десь кожен третій, хто сидить в цьому залі, зраджує. Десь так. Тому порахуємо, хто потім. От. І в зв'язку з тим, що ж впливає на наш вибір? Якщо навіть нами керує кишківний мозок, так? Мозок в кишківнику. Тут виявляється, ще і на голову не можна ніяк покластися. І, в принципі, всі мають бути щасливими, бо тих, у кого промісковітет, чи тих, хто полігамні, можуть сміливо казати, що це в них спокон віку, а ті, хто моногамні, можуть казати, що вони просто обрали успішну репродуктивну стратегію. От. Так що ж впливає на наш вибір? Є цікава книга Девіда Баса про еволюцію сексуального бажання. Цікава вона тим, що Девід Бас опитав реально там десь біля 10 тисяч учасників. І за його висновками переважна кількість жінок обирали гроші та статус, а переважна кількість чоловіків обирали молодість та красу. І це, можна сказати, що це ген меркантильності, котрий зашитий у жінках, та будемо його шукати, може там теж є якась послідовність. Та ні, є жодної меркантильності. Вся справа в тому, на думку автора, що тривала перерва на вагітність та виховання, вона дійсно обмежує в доступі до ресурсу жінок, і, відповідно, вони вимушені шукати статус для своєї підтримки. Це саме підтверджує, наприклад, стосовно вибору краси та молодості і статусу та грошей дослідження Техаського університету. Вони досліджували сайти знайомств, там теж десь біля 10 тисяч учасників. І вони могли, навіть якщо прибрати ознаки статі, дізнатися, чи чоловік, чи жінка писали вимоги до партнера. Якщо це жінка, то вона часто вказувала статус, якщо чоловік, то зовнішність. Що цікаво, геї також вказували красу, тому досить чоловічий вибір. От, так. Та чи змінюється наш вибір, якщо раптом всі отримують доступ до ресурсу? Ви ж пам'ятаєте, якщо були спільноти, котрі займалися там тваринництвом, садівництвом, і в них все ж таки була більша кількість полігамних шлюбів,
то може, коли ми всі отримаємо більше доступ до ресурсу, зміниться і наш вибір. І, власне, таке дослідження провели Марсель Зентер і Аліса Іглі. І вони вже вивчали вибір відповідно до різних спільнот, котрі мають вже жінки і чоловіки рівномірний доступ до ресурсів. Як і очікували, а вибір то змінився. Вийшло так, що там, де жінки отримали доступ до ресурсу, почали критерії вибору дещо зрівнюватись у чоловіків і жінок. Вони починали шукати рівень освіти і коло інтересів. Що сказати? Всім вам бажаю чарівної, приємної, нейрохімічної, взаємної реакції під псевдонімом кохання. Обирайте, за яким критерієм ви хочете, бажаєте, чи відповідно до вашого доступу до ресурсів. Дякую. Доброго. Насправді було дуже... Можна я без нього? Насправді було дуже інформативно, дуже круто. Ну, принаймні, мені сподобалось. Дякую. Як ви відноситесь взагалі до полігамії? І наскільки це мало місце в вашому житті? Мабуть, в мене недостатньо ресурсів, тому поліандрію, власне, я не потягнула. Скажу вам чесно, я відношусь до цього спокійно. Чому? Бо я знаю, що це частина людської природи. І засуджувати частину людської природи, ну, мені здається, якось дурнувато. Ну так, скажемо. Можу навіть так сказати. Ну якщо це є частина природи, це все одно сказати, а чому, наприклад, в нас ми там ікаємо там, чи ще щось. У нас складаються такі стосунки. Якщо все задовільняє, наприклад, всіх учасників процесу, чому мене, власне, це має турбувати? В моєму житті складаються моногамні стосунки, в серійні, нормально, всі ми задоволені. З кожним разом все краще, чесно вам скажу. Я граючий тренер, третій, от найкраще. Лана, а в тебе є таке усвідомлення на рахунок полігамії, моногамії нормальне? А якби твій партнер тобі зрадив, бо якби ти до цього би віднеслася? Цікаве питання. Може, мені і зраджували, але мені про це не казали, все може бути. Я ж цього не перевіряла, ніколи там не досліджувала це питання з партнерами. Навряд чи я відчувала щось приємне, я не буду ховатися від цього. Скоріше за все, в мене було якесь підняття рівню стресу, бо мені приємно бути таким власником, можна сказати, беззаперечним. Може, це егоїзм, не знаю. Була б, мабуть, незадоволена цим фактом. Не знаю, чи залишилась я в всіх стосунках, треба це пережити, щоб зрозуміти, чесно кажучи. Може, стала би, просто інші стосунки зробила. Я то знаю, що це працює. Це складно буде назвати союзом, тому що якщо моногамного це влаштовую, то я б навряд чи була в такому союзі, чесно скажу. Хоча хто знає, я ж не була, може мені б сподобалося. Якщо там, я ж кажу, якщо всі учасники задоволені, наприклад, може бути жінка, в неї декілька чоловіків. Скажімо, в мене є одна знайома, а збоку це виглядає саме так. Це така собі поліандрія. Дуже гармонійно виглядає шлюб, я вам скажу. І так само я бачила чоловіків, у котрих є відкрито декілька жінок. Там теж все виглядало нормально. Тому є ситуації, коли все це йде через конфлікти. Я вважаю, що це дуже індивідуально. Дивіться, питання таке, чи корелює якось вибір, можливо, по своєму досвіду, можна сказати, полігамності і моногамності з дитинства, тобто з родиною і з соціальними обставинами саме до 50 років? Є такі дослідження. Я знаю, що є дослідження в прив'язці до контенту, котрий дивиться дитина. Чи це точно є? Я навіть бачила це дослідження. Там, що люди, котрі з дитинства, наприклад, переглядали контент, де були досить відкриті стосунки, також будували більше відкриті стосунки. Це стосовно контенту. Щодо родини, я думаю, так само. Все залежить, я не думаю, що це виключення. Стосовно родин, я бачила трохи інакше.
не стосовно полігамії. Дослідження стосовно полігамії зазвичай дивляться, чому люди обирають самі такі стосунки, і там більше прив'язка до ресурсу. Наприклад, в африканських країнах я бачила дослідження, полігамний шлюб обирають жінки, для котрих їдло і одяг є чимось дуже великим. Тобто для них це проблема мати нормальну їжу і одяг. Тому на полігамні шлюби частіше погоджуються люди, що не мають достатньо ресурсу. От таке є. І якщо це дещо відповідь на ваше питання, то бідна родина, більше вирогідність, що людина погодиться там на... Хоча це може і не бути правда. Так. Треба дослідити це питання. Цікаво, до речі. Які ще питання? Ну, якщо є, підходьте, якщо вони такі якісь цікавіші. Дякую. Ось наше питання. Перша порада, як знайти ту саму? Або того саму? Перша порада – мати доступ до ресурсу, тоді у вас більше критеріїв вибору. Тоді ви можете обирати собі людину не тільки за молодістю, красою чи статусом, ви вже можете обирати за колом інтересів та... освітою. Всім дякую. Дякую лекторам, дякую медіатеці, дякую вам, що прийшли. І підписуйтесь на нас, слідкуйте за нашими новинами, приходьте до нас ще.